І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиваєте. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуття хвилелюдних. І ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки в чужим полі. В своїй хаті своя правда і сила. І воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу, і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі на чужій. Притеся знову, якби взяти всю мізерію з собою. Дідами крадене добро. Тоді б остався сиротою, святими горами Дніпро. Ах, якби те сталося. Щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною, і люди не знали б, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Заговорять і Дніпро, і горе, і потече тоді сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніть. І не дуріть дітей ваших, що вони в світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко-глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, так оцей німець узлувати, і більш нічого. Добре, брате, що ж ти такий? Хай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краї, німець скаже, ви моголи. Моголи! Моголи! Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни! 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 Славних прадідів, великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили. І Шафарика, і Ганка. І в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте. А своєї... Дасть Біг. Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та ще й до того нам історію нашу розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. Та й заговорили так, що німець не второпа, учитель великий. А не те, що прості люди.